Скинути банку з фарбою зі столу, поточити кігті об килимок. Що може бути краще, коли ти кіт? У світі відеоігор рідко трапляються проєкти, які здаються простими, але залишають дуже сильне враження після проходження. І гра Stray – одна з таких випадків. На перший погляд, це просто гра про кота, але якщо придивитися уважніше, це історія про самотність, надію і пошук дому у світі, де людей більше не існує. Сьогодні я хочу розібрати цю гру, поговорити про сюжет, геймплей, атмосферу і також зрозуміти, чому вона отримала так багато позитивних відгуків. Stray – це пригодницька гра від Blue 12 Studio, що вийшла у липні 2022 року і була видана Annapurna Interactive. Вона доступна на різних платформах, включаючи PlayStation та ПК. Розробка розпочалася ще у 2015 році, коли двоє співзасновників майбутньої студії, відомі під псевдонімами Кула і Вів, вирішили відійти від роботи в Ubisoft та зосередитися на створенні власного незалежного проєкту. На початковому етапі гра мала робочу назву HK Project, що відображала дуже ранню стадію створення, і ідея поступово набувала форми. Творці почали ділитися першими візуальними матеріалами у соцмережах, зокрема в X, тодішньому Twitter, де привернули увагу ширшої аудиторії. Саме завдяки цим публікаціям у квітні 2016 року на розробників звернула увагу компанія Annapurna Interactive, яка запропонувала свою підтримку як видавець. Це стало важливим поворотним моментом у розвитку гри, адже команда отримала необхідні ресурси для подальшої роботи. Того ж року було офіційно засновано Blue 12 Studio. Візуальний стиль гри формувався під значним впливом реального місця – міста фортеці Коулун, відомого своєю щільною забудовою та атмосферою замкненого урбаністичного простору. Саме ця естетика стала основною для створення унікального світу Stray, який поєднує в собі відчуття ізоляції та водночас живої, насиченої деталями екосистеми. Окрему роль у формуванні ігрового процесу відіграли домашні улюбленці самих розробників – коти на ім'я Мердок і Рікс, а також Оскар і Джун, які мешкали безпосередньо в студії, стали не лише джерелом натхнення, а й завдяки ним команда змогла відтворити характерні рухи, звички та навіть дрібні деталі поведінки котів з високим рівнем точності. У процесі роботи розробники досить швидко зрозуміли, що обрана перспектива, гра від особи кота, відкриває нові можливості для дизайну рівнів. Це дозволило органічно поєднати елементи платформера з головоломками, створюючи середовище, в якому гравець взаємодіє зі світом, не як людина, а як тварина з власною логікою руху та сприйняттям простору. Для досягнення максимальної реалістичності аніматор на ім'я Міко детально вивчав фотографії та відео котів, аналізуючи їхню пластику, реакції та поведінку в різних ситуаціях. Технічно ж проект був реалізований на основі рушія Unreal Engine 4, що дозволило забезпечити сучасний рівень графіки, освітлення та фізики, необхідний для створення детального і переконливого ігрового світу. У підсумку всі ці елементи від особистого досвіду розробників до впливу реальних локацій і технологічної бази сформували унікальну ідентичність Stray як гри, що поєднує в собі атмосферність, інноваційний геймплей і уважність до деталей. Сюжет Stray починається з тихої, майже медитативної сцени. Невелика група безпритульних котів блукає серед покинутих бетонних руїн, де природа вже почала повертати собі простір, і серед них головний герой – рудий кіт, ім'я якого так і не називають. Вони поводяться як звичайні тварини, граються, сплять разом, досліджують навколишній світ, але вже з перших хвилин відчувається, що він давно покинутий людьми. Під час однієї з таких прогулянок кіт оступається і падає в глибоку прірву, відриваючись від своєї зграї, і цей момент стає точкою неповернення, після якої починається його самотня подорож. Після болісного падіння персонаж опиняється у темному, занедбаному підземному місті, яке колись було частиною величезного мегаполісу, захованого під куполом. Він приходить до тями серед холодного металу, неону і тиші, де немає жодної живої людини, але є щось інше – механічні істоти та дивні органічні організми. Першою реальною загрозою стають так звані зурки – агресивні створіння, які нагадують мутованих паразитів і миттєво атакують усе, що рухається. Кіт змушений тікати від них вузькими коридорами, перестрибувати через перешкоди і буквально виживати, не розуміючи, де він і що сталося з цим світом.
Блукаючи далі, він натрапляє на закинуту лабораторію, де знаходить маленького дрона на ім'я Б-12. Саме він стає його єдиним союзником і провідником у цьому незрозумілому світі. Б-12 спочатку не пам'ятає свого походження, але здатен взаємодіяти з технологіями, відкривати двері і перекладати мову роботів, що населяють місто. Завдяки йому головний герой починає поступово розуміти, що опинився у залишках людської цивілізації, яка давно зникла, залишивши після себе лише машини, створені для служіння. Рудий кіт та дрон разом добираються до так званого Сламс-району, де живуть роботи, які поводяться дуже подібно до людей. Вони спілкуються, працюють, мають власні звички і навіть емоційні реакції. Тут наш персонаж знайомиться з роботом на ім'я Момо, який є частиною групи Outsiders, невеликої спільноти, що намагається знайти шлях на поверхню за межі купола. Саме від них рудий кіт дізнається, що зовнішній світ існує, але доступ до нього давно втрачено, а місто стало замкнутою системою без виходу. У процесі дослідження цього району ми допомагаємо мешканцям, знаходимо важливі предмети та поступово відновлюємо спогади Б-12. З кожною новою загадкою стає зрозуміло, що дрон колись був людиною, чия свідомість була перенесена в машину перед катастрофою, що знищила людство. Причиною цього занепаду стала хвороба та ізоляція. Місто було створене як укриття від зовнішнього світу, але врешті-решт стало пасткою для його мешканців. Подорож продовжується через різні райони, кожен із них має власну атмосферу та історію. Головний герой проходить через каналізації, де зурки особливо небезпечні. Потім потрапляє в індустріальні парки та навіть у антивіледж, невелике поселення, де роботи намагаються жити більш гармонійно, нагадуючи примітивне суспільство. В кожному з цих місць він знаходить підсказки, які ведуть його ближче до мети, виходу назовні. Кульмінація історії настає, коли Кіт і Б-12 досягають контрольного центру, що керує куполом. Тут дрон-помічник повністю відновлює свої спогади і усвідомлює, що є останнім залишком людської свідомості в цьому світі. Він розуміє, що існує спосіб відкрити купол і пустити зовнішнє світло, але це вимагатиме від нього самопожертви. Незважаючи на це, Б-12 вирішує завершити те, що колись почала людина, якою він був. У фінальній сцені дрон активує систему відкриття, але через перевантаження гине. Купол поступово розкривається, і вперше за довгий час у місто проникає справжнє сонячне світло, яке знищує залишки зурків і оживляє простір. Кіт залишається сам, без свого супутника, але тепер перед ним відкрито шлях назовні. Гра завершується тим, що він підіймається на поверхню і виходить у світ, сповнений світла та природи. Його подорож, що почалася з падіння і втрати, завершується свободою, але залишає відчуття втрати друга, який допоміг йому дістатися до цього моменту. У Stray геймплей побудований так, щоб відчувати себе не героєм із суперсилами, а звичайнісіньким котом, який просто намагається вижити і розібратися в дивному світі навколо. Керування дуже просте і швидко стає інтуїтивним. Можна бігати, стрибати по дахах, дертися на труби, ходити вузькими карнизами і постійно шукати, куди можна залізти далі. Стрибки не потребують точного прицілювання, бо гра підказує, куди персонаж може дістатися. Дослідження, це одна з головних частин усього процесу. Ти постійно оглядаєш кімнати, провулки і закутки, знаходиш нові проходи, лази і вхідні стежки. Часто шлях уперед неочевидний, тому доводиться уважно дивитися навколо і помічати деталі, які можна використати. Наприклад, штовхнути відро, щоб відкрити прохід, або скинути предмет, щоб він активував якийсь механізм. Усе це виглядає природно, ніби ти не вирішуєш головоломку, а просто поводишся як кіт, що випадково щось зачепив. Можна дряпати дивани, перевертати щось, тертися об ноги роботів, спати у затишних місцях, або просто сидіти і дивитися на світ. Навіть звичайне нявкання має свою кнопку, його можна використати в будь-який момент. Іноді гра дає нескладні задачі, але вони змушують звертати увагу на оточення, шукати ключі, відкривати двері, активувати механізми або дістатися важкодоступних місць через кілька послідовних дій. Часто доводиться комбінувати рухи і взаємодії, наприклад, перестрибувати між платформами і одночасно уникати наглядачів. Важливо, що темп гри не поспішає. Є моменти напруги, але між ними достатньо часу для спокійного дослідження. Можна ходити, розглядати деталі, слухати звуки, розмови і відчувати атмосферу. Stray не змушує бігти вперед без зупинки. Вона дозволяє насолоджуватися світом трохи довше. Візуально гра виглядає як поєднання кіберпанку і занедбаності. Яскраві неонові кольори, як от рожеві, сині, фіолетові, контрастують із брудними стінами, старими дахами і купами сміття. Світло тут відіграє величезну роль. Воно не просто освітлює, а створює настрій. У темних кутах відчувається напруга, а в теплих жовтих вогниках короткі миті затишку. Немов ти знайшов маленький острівець спокою серед хаосу. І ще один важливий момент – це тиша. У грі немає постійного шуму чи напруженої музики.
музики. Натомість чути краплі дощу, віддалений гул міста, тихі кроки по металу. Усе це створює відчуття ізоляції, але не гнітючої, а радше медитативної. Персонаж ніби один у цьому великому світі, але ця самотність, вона не лякає, а затягує. Після релізу гра отримала переважно позитивні реакції, як від критиків, так і від гравців. Згідно з агрегатором Metacritic, середня оцінка тримається на рівні близько 83 балів, що відповідає категорії «загалом сприятливі відгуки». Журналісти часто підкреслювали, що Stray виділяється серед інших саме своїм незвичайним підходом, можливістю подивитися на світ очима кота. Оглядачі відзначали атмосферу, постановку та емоційність історії, називаючи гру зворушливою та такою, що добре передає теми самотності й занепади світу. Окремо критики дуже високо оцінили візуальну частину гри, про яку ми з вами щойно говорили. У багатьох оглядах згадувалося, що кіберпанкове місто виглядає доволі детально і живо, а освітлення та дизайн рівнів створюють сильне занурення. Деякі видання навіть описували гру як приклад майстерного екологічного сторітелінгу, де сам світ розповідає історію без зайвих слів. Втім, попри позитивні оцінки, критика теж була доволі помітною. Найчастіше зауваження стосувалося геймплею, який дехто вважав занадто простим і обмеженим. Людям просто завжди замало, тому що у рецензіях зазначалося, що механіки досить базові, а платформи та взаємодія з оточенням часто працюють заздалегідь визначеними сценаріями, що знижує відчуття свободи. Частина гравців навіть описувала гру як симулятор ходіння, де виклики та складність мінімальні. Ще одним поширеним зауваженням стала тривалість гри. За даними оглядів, проходження основного сюжету займає приблизно 7-10 годин, що для деяких гравців виявилося обмаль. Через це виникло відчуття, що Stray закінчується саме тоді, коли починає по-справжньому розкриватися, і потенціал ідеї не був використаний повністю. Критика торкнулася й сюжету, мовляв, сама історія здалася не надто глибокою або недостатньо розвиненою. Вони зазначали це як те, що світ і персонажі запам'ятовуються більше, ніж основна сюжетна лінія, яка могла б бути сильнішою. У підсумку критики часто описують Stray як дуже стильний і емоційний досвід, який більше працює як атмосферна пригода, ніж як глибока гра, з чим особисто я не погоджуюсь. Знаєте, гра буквально змушує тебе поводитися як справжній кіт і ще нагороджує за це досягненнями, тому що можна дряпати меблі й дерева, подрімати більше години реального часу або 100 разів понявкати. І це не жарт, так, за ці дрібниці дають окремі досягнення. Вони не про складність, а про характер, і саме тому запам'ятовуються. Але є й інший бік, більш ігровий, де вже починається справжній виклик. Частина досягнень перевіряє твою уважність і реакцію, наприклад, втекти від ворогів без жодного влучення, або пройти гру менш ніж за 2 години. Це вже не просто милі котячі звички, а повноцінний челендж. Особливо цікаво, що такі досягнення контрастують із розслабленим темпом гри, коли після годинного сну маєш тікати від роботів-поліцейських. І у підсумку усі існуючі 24 досягнення складаються в таку собі мозаїку. З одного боку це гумор і побут кота, а з іншого то виклик на дослідження. Отже, Stray – це гра, яка точно не для всіх, але при цьому дуже добре знає, що хоче дати гравцю. Вона не намагається здивувати складним геймплеєм чи величезним відкритим світом. Натомість вона робить ставку на атмосферу, емоції і відчуття маленької, але важливої подорожі. І, чесно кажучи, саме це робить її особливою. Так, вона проходиться досить швидко, так, місцями може здатися занадто простою, але опісля залишає відчуття, ніби ти прожив невелику історію, яка чомусь зачіпає. Тому, якщо вам хочеться чогось спокійного, атмосферного і трохи незвичайного, цілком можливо, що ця гра вам зайде. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть у коментарях, чи грали ви в Stray, і якщо так, то які у вас враження. Не забувайте поставити лайк і підписатися, якщо було цікаво, та переходити на наші інші соцмережі за посиланням в описі.